Шановні телеглядачі, яку передачу вивірено до міліметра видав Владен Бартулович. Це просто щось неймовірне. І на 50% все взяття воріт його заслуги, безперечно. Дуже гарно виконаний пенальті Владеном Бартуловичем. І у нас, знаєте, все починається спочатку. Подивіться, що робить Владен Бартулович, передає він всім просто вітання. Удар поворота! Це Владен Бартулович! Супер 5 Бартулович, гідна відповідь. Була медаліста у першому таймі.